Фінальна гра дівочої футбольної ліги серед команд до 15 років відбувається на центральному стадіоні Тернополя. За головну нагороду ліги змагаються команди «Ладомир» з Волині та «Кривбас» з Дніпропетровщини. У першій половині матчу дівчата з «Кривбасу» тричі забили у ворота «Ладомиру». Дівчата з Волині забили один гол. На перерву команди пішли з рахунком 3-1. У другій половині гри футболістки «Ладомиру» забили ще один гол. Гравчині «Кривбасу» у другому таймі не забивали. У підсумку 3-2 на користь футболісток з Кривого Рогу. «Кривбас» у дівочій футбольній лізі серед команд до 15 років перемагає другий рік поспіль, каже головний тренер команди Денис Мацебура. Тільки що прозвучав фінальний свісток, це, ну, ще зараз навіть нема слів. Дуже круті враження, я вдячний своїм дівчатам. Вони дійсно положили сьогодні не тільки свої сили, а, мабуть, і здоров'я. Тому я їм вдячний, я на сьомому небі від щастя. Дівчата вже як професіоналки налаштовуються і самі дуже класно. Ми розібрали суперниць, ми казали, на чому потрібно зробити акцент. Дівчата це зробили. Від першої до останньої хвилини вони зробили усе те, що ми їх просили. Так, є помилки, але це є й зірок. Головний тренер команди «Ладомир» Олег Бортнік програш у фіналі коментує так. Гра показала, що потрібно грати два тайми одинакових, а не перший пішком, а другий тільки включатись. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.